Як правильно налагодити роботу ФОП в реаліях 2024 року? Буду показувати конкретні схеми для різних бізнесів. Обговоримо нюанси роботи декількох ФОП в одному бізнесі, фінмоніторингом, лімітами, первинними документами, торгівлею в інтернеті та й багато загалом різних речей, практик та нюансів, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, впевнений, 100% буде корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні юридичні поради, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Почнемо із інтернет-торгівлі, а далі роздрібна торгівля та ще багато нюансів. Запропоную актуальні конкретні схеми роботи. Інтернет-магазини активно розвивають свій бізнес у формат маркетплейса з метою масштабування обороту. Це не означає, що ви маєте допустити до продажу третіх незнайомих вам людей на своєму сайті, але це означає, що ви будете мати грамотно оформлену логічну структуру роботи. Типова проблема, коли у вас 1-2 сайти, через які продаються товари чи послуги, але з цих сайтів продає багато різних ФОПів без пояснення логіки та причини, чому так відбувається. Перша модель, яку я хочу вам запропонувати для роботи інтернет-магазину, буде виглядати так. Є центральний ФОП, або ж навіть ТОВ, який виступає адміністратором маркетплейсу, і це на основі КВЕДу 63.12, щоб керувати веб-сайтами. Цей ФОП є власником веб-сайту, розміщує договір публічної оферти, що в принципі і так обов'язково по закону, але в цей договір додається положення, яким допускається, що веб-портал є маркетплейсом, і на ньому можуть торгувати, в тому числі, треті особи, тобто інші ФОПи, а не тільки власник сайту. Ці інші ФОПи, звичайно, можуть бути його партнерами або колегами. З ними ФОП підписує ліцензійний договір, яким передає право користування брендом, торговою маркою, а також сайтами для торгівлі. Завдяки цьому ми отримуємо не просто хаос, коли зайшов на сайт одного ФОП, а продав зовсім інший ФОП, а чітку, структуровану суть роботи. Є ще одна популярна схема, якою користуються, і це на основі договору комісії. Є один ФОП, який має сайт чи соцмережу, він приймає на себе повністю всі оплати за товар, є їх продавцем, їх відправляє, проте по договору комісії включає в свій дохід не весь оборот, який він отримав за товар, а лише суму чистої винагороди, яку він отримав внаслідок продажі. В цьому випадку ФОП має мати КВЕД 47.99 для роздрібної комісійної торгівлі або 46.19 для оптової комісійної торгівлі. До речі, про договір комісії в мене є окреме велике відео на каналі, якщо цікаво, переглядайте. Роздрібний бізнес, який продає товари через класичну торгову мережу, теж активно переходить на комісійні договори з метою збільшення ліміту обороту. Якщо перевести у структуру, то це приблизно виглядає так. Коли є один ФОП «Фронтовий продавець», цей продавець має підписані договори комісії із своїми внутрішніми постачальниками, і продавши товар, ФОП-продавець прийняв повну вартість товару, видав чек, але в дохід по договору комісії включив лише обмежену суму типу 10% або 20% від загального обороту, що і буде переноситися у звітність та дохід. До речі, ці ФОПи-постачальники, які допомагають розширити оборот, можуть бути і вашими колегами, партнерами, дружиною і так далі. Точно погана ідея – це коли міняти ФОП кожні декілька місяців на іншого в разі завершення обороту. По-перше, якщо у вас оплати йдуть через банк, банки бачать ці рухи коштів, які будуть явно великими, і будуть їх блокувати, ці рахунки. Досить часто банки користуються логікою, умовно є ліміт 5-8 мільйонів на рік, ділять на 12 і не дозволяють провести більше ніж 450-500 тисяч за місяць, оскільки знають ваш максимальний потолок. Також не варто забувати, що по РРО кожна транзакція реєструється в податковій, податківці будуть бачити, що на конкретній адресі вибив один ФОП-чек, на 5 мільйонів і за деякий час появився інший ФОП, який буде вибивати ті самі чеки. І напевно, що податківцям супер цікаво буде перевірити таку адресу, тому тут теж треба бути акуратним. Також важливо згадати і роботу з готівкою. Бізнес використовує два шаблони по отриманні готівки, забирає готівку на новій пошті або постійно знімає гроші з рахунку в готівку. 11 серпня 2023 року вийшло роз'яснення податківців, в якому вони вказали, що законодавством не передбачено можливості видавати в готівковій формі кошти суб'єктам господарювання, а саме торгівельну виручку у відділеннях надавачів фінансових платіжних послуг без попереднього зарахування цих грошей на поточний платіжний рахунок в банках. Видача коштів готівкою можливо лише щодо переказів, які не є пов'язані з веденням господарської діяльності, або у випадку, якщо такою фінансовою установою або банком було відкрито платіжний або поточний рахунок і
на нього були спочатку зараховані кошти, а потім з них було видано готівкою. В цьому великому тексті податково чітко акцентували, що в разі, коли вони дізнаються, що бізнес напряму знімає готівку за перекази, і це буде вважатися як готівка, отримана фізичною особою, а внаслідок того, що це готівка буде отримана фізичною особою, ми з вами чітко знаємо, що це за собою тягне податок 18% та 1,5% військовий збір. Але вже пройшов немалий час від впровадження цього роз'яснення, і з практики хочу вам підтвердити, що коли бізнес видає готівкові чеки від ФОП та збирає готівку, поки суттєвих проблем з цим немає. До речі, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити такі важливі ролики. Де є також точно проблеми, це з масовим зняттям готівки з рахунків. Якщо ви знімаєте постійно і системно понад 50% з банку грошей в готівку, банк це розцінює як обготівкування коштів, простими словами, обнал, та блокує такі рахунки. Щоб оптимізувати цей процес, я рекомендую, по-перше, проводити безготівкові платежі, по-друге, скидати кошти на свою особисту карту і з неї робити реальні операції купівлі, а також можна по можливості розміщувати банківський, короткий, гривневий або навіть валютний депозит, і вже після того, коли депозит закінчився, знімати гроші в готівку, якщо є така потреба. Проте, знову ж таки, старатися понад 50% обороту в готівку не конвертувати. Ну і ще мусимо коротко згадати про первинку станом на сьогодні та стратегію роботи без первинки. Досі діє норма, яка ділить товари для ФОП на ризикову і неризикову групу. Якщо продаєте технічні пристрої, ювелірку та лікарські засоби, за продаж товару без первинки 100% штраф від суми продажі. Для всіх інших товарів цей штраф не діє, а є лише невеличкий штраф, передбачений статтею 121 Податкового кодексу в розмірі 1020 гривень. Проте, напевно, всі чули, що є надстратегія доходів, згідно якої планують заборонити продавати будь-які товари без первинки. І, очевидно, штраф 100% за продажу без первинки поширять на всі товари, щоб впровадити цю норму в життя. Скоріш за все, це буде не найближчий рік, 2-3, я думаю, пізніше. Ну і, звичайно, зараз це теж не діє. Але поступово, однозначно, варто готуватися до впровадження цієї норми. По-перше, обговорюйте зі своїми постачальниками щодо наявності первинних документів. Налагоджуйте, можливо, власний імпорт та вчіться працювати з митницею, щоб їх розмитнювати. Щоб коли настане день X, у вас цей товар мав всі первинні документи і ви не були змушені закривати свій бізнес. Щоб первинний документ дійсно був адекватним та податково його прийняла, показую вам один з прикладів. Це видаткова накладна і звертаю увагу, щоб були реальні податкові номера, підписи сторін та детально описаний товар, який ви купили. Якщо маєте таку первинку, все у вас буде гаразд. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу переходити на мій інший ролик, в якому я детально розповідав про договір комісії. Впевнений, вам буде корисно. Побачимось в наступному відео.